Неповнолітні дівчата підпалили військову автівку на Полтавщині. За інформацією поліції, підлітки 15 та 16 років діяли за вказівками так званого куратора, який обіцяв їм винагороду. Одна із дівчат отримала пропозицію заробити легкі гроші за підпал авто військових, швидкої допомоги або ж поліції від хлопця, з яким познайомилась через месенджер. Справу зараз розслідують, передбачається покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років.